Сьогодні готую пиріг «Різдвяна зірка» – ароматну випічку на основі тіста зі здобного калача. Він м'який, ніжний і чудово підходить як заміна калачу або як святковий десерт до чаю. Для пирога «Різдвяна зірка» мені знадобляться ось такі інгредієнти: 500 г борошна, 200 мл молока, 40 г вершкового масла, 80 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, цедра одного лимона, 1,5 чайні ложечки дріжджів, дрібка солі, 1 яйце та 230 г макової маси. Насамперед хочу розпустити дріжджі. Беру 1 столову ложку цукру, вливаю сюди тепленьке молочко і додаю дріжджі. Ще додам ложки 4-5 борошна і зроблю опару. Гарненько все перемішую. Накриваю мисочку з опарою рушником та залишаю в теплі на хвилин 20-30. Думаю, хвилин 20 вистачить. Дріжджі гарно запрацювали. Можна тепер замішувати тісто. До яйця додаю дрібку солі, перемішую і додаю до тіста. Сюди ж додаю 1 пакетик ванільного цукру, решту цукру, розтоплене тепле вершкове масло, цедра з одного лимона. Все гарненько вимішую. Тепер поступово буду додавати борошно та замішувати м'яке еластичне тісто. Тісто має вийти трохи крутіше, як на хліб, аби зірка тримала гарну форму. Борошно додаю в декілька етапів. Аби не передати борошна зайвого тісту. Тепер можна тісто помісити на столі. І так потрібно помісити хвилин 10. Ну от, тісто я і помісила до такого стану. Якщо у вас є кухонна машина чи тістоміс, скористайтеся ним. Я ж показала, що це тісто можна замісити і вручну. Не липне до рук, не липне до столу. Ось таке тісто має у вас вийти. Тісто борошна у мене вібрало рівно 500 грамів. Я собі відважила 550 грамів, 50 грамів залишилося. Тепер беру мисочку, змащую олійкою, аби тісто не приставало до миски. І подивимося, який вихід тіста з даних продуктів. Вихід тіста 900 грамів. Прикриваю тісто плівкою та рушником і дам, аби тісто виросло в 2 рази. Це може зайняти часу десь від години до 1,5. Тісто постояло, гарно підійшло, підходило трішки більше години. Роблю йому обминку.
Дуже ароматне тісто. Обминаю, накриваю знову плівкою і дам підійти ще раз. Тісто знову підійшло. Достатньо було 30 хвилин в теплому місці. Тісто у мене стояло в духовці. Ще раз тісто обминаю. Візьму трішки олії на стіл. І тісто потрібно розділити на 3 рівні частини. Ми знаємо, що тіста у нас 900 грамів, тому легко розділити на 3 рівні частини по 300 грамів. Формую 3 колобка. Накриваю тісто плівкою та дам йому відпочити хвилин 10. І так, минуло 10 хвилин. 2 кульки відправляю в сторону, а з одною буду працювати. Ось цей шовчик має бути всередину. І тепер мені потрібно розкачати коло діаметром 30 см. Випікати буду на пергаментному папері. Тепер за допомогою качалки переношу тісто на деко. Половину начинки викладаю на корж. Маса макова в мене готова. Ви ж можете самі приготувати, взявши один пакетик 200 грамів маку, залити молоком, додати трішки цукру, проварити, або цукор додати пізніше, коли будете змелювати мак. До маси можна додати також родзинки, або просто посипати корицею коржі. Не доходжу до краю десь 1,5 см. Розкачую наступний корж діаметром 30 см. Розкачаний корж перекладаю до форми, поправляю по розміру. Викладаю решту начинки. Знову ж таки рівномірно розподіляю. Аналогічно розкачую діаметром 30 см. Тепер тісто потрібно розділити на 16 рівних частин. Беру скляночку, відміряю центр, тепер лінійку і починаю розділяти тісто на 16 рівних частин. І так, на 8 частин розділила, і тепер потрібно ще на 8 розділити. Прорізаю. Кожен трикутничок ще розрізаю навпіл, ділю. Тепер 2 сусідні трикутничка нам потрібно розвернути в різні боки. Один раз
І другий раз. Краї защіпую і ось так всередину ось таким чином заправляю. 1 і 2. Краї защіпую і ось так всередину заводжу. Ось таким чином. Ну от зірка і сформована. Тепер прикриваю її плівкою та дам ще трішки підрости. Може, хвилин 30. Побачимо. Зірочка гарно підійшла. Змащую її яйцем та відправляю у розігріту духовку випікатися при температурі 180 градусів Цельсію. І відправляю у духовку. У моїй духовці пиріг випікався 16 хвилин до ось такої гарної румяної скоринки. Охолоджую пиріг на решітці. Ну що ж, ось така смакота у мене вийшла. Ну ось така вийшла моя різдвяна зірка. М'яка, ароматна і дуже ніжна. Такий пиріг чудово підходить для святкового столу і просто до чаю чи кави. Якщо рецепт вам сподобався, підтримайте відео лайком, напишіть у коментарях, як вам результат, і діліться своїми варіантами начинок. Дякую, що сьогодні готували разом зі мною. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!